Верховна Рада України на найближчому пленарному тижні може розглянути два законопроєкти про подвійне громадянство в Україні. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. За його словами, проєкт номер 6368-д суттєво доповнює перелік підстав для втрати та набуття громадянства України та передбачає певну лібералізацію в Україні інституту подвійного чи множинного громадянства. Також цей проєкт закону передбачає посилення механізму щодо позбавлення громадянства. Зокрема, згідно з законопроєктом, підставами для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянства держави-агресора або держави-окупанта.